чорні брови. Я була в салоні, і це просто жесть. Так що ти бачив? Нічого. Вже бачу, як хейтери пишуть: в неї дуже чорні брови, вона що не бачить. Так що Всім привіт! З вами Everydancing. І, дорогі друзі, сьогодні я продовжую свою серію інтерв'ю з фіналістами нацвідбору на Євробачення 2026. І вже моєю сьомою гостею стає співачка, сонграйтерка, учасниця різноманітних шоу, ну і, звичайно ж, фіналістка нацвідбору на Євробачення 2026. Це у нас Валерія Форс. всім привіт! Мене звати Валерія Форс. Я україно-американська співачка. Можливо, хтось знає мене як Валерію Сімулік за участі в Україні має талант, X-Factor або завдяки моїй пісні I am a Fire, яка облетіла майже весь світ і потрапила у топ-чарти десятків країн. В кожній моїй пісні є історія, в якій кожна людина може знайти себе, свою емоцію, свою підтримку. Дякую вам за вашу любов і підтримку. Обіймаю всіх. Валерія, вітаю вас! Вітаю, привіт! Як ти Привіт. класно взагалі ведеш, як знаєш, подкаст. Мені дуже подобається, дуже класно. Щиро дякую, щиро дякую. Валерія, розкажи, будь ласка, як справи? Як ти зараз почуваєшся? Тому що в Україні, на жаль, страшні зараз часи, важко по всіх параметрах. Розкажи, як ти? Ну, по-перше, ось чайочок, я зігріваюся. Вчора купила собі термос, дуже гарний український бренд, і він реально тримає дуже довго чай. Тепла водичка. Зараз у нас є світло, нас трішечки балують сьогодні, але був такий момент, що взагалі їздила на зйомку, знімалася в -15, я була в тоненькому светрі багато часу. І я, якщо чесно, приїхала, думаю, зараз потрібно відігрітися, тому що голос, тому що зараз буде мені дійсно погано, тому що такі лімфоузли стали отут. І немає світла, немає води взагалі гарячої. І я навіть не могла розігріти, тому що в мене і газовий балон закінчився. Тобто трішечки весело було в цьому плані. І я коли спускаюся ще там в паркінг підземний, я беру з собою кішечку, вона в мене там ридає позаду. Я знімала відео, просто я вже 2 місяці в Україні, і взагалом, мало хто знає, що я буду тепер жити на 2 країни. Я зараз взагалі дивлюся нерухомість, можливо, тут в Києві. Мені хочеться більше часу тут проводити. Я вам чесно хочу сказати, я себе почуваю вдома, мені дуже допомагає підтримка моєї команди, моїх друзів. Тож, а вже ж, це дуже складно для людей, але я вам от чесно можу сказати, я це якби помічаю, але сказати, що це якось мене вибиває із колії, або я не хочу далі рухатись, а вже ж ні, тому що я розумію, що це наші реалії, але я намагаюся бачити там позитивні якихось моментів. Добре, Валерія, давайте розпочнемо з бліцу. Ви готові? Так, Поїхали, Валерія. Журі чи глядацьке голосування? глядацьке голосування. Окей. Популярність у TikTok чи Spotify? О, і там, і там. Окей. Приспів, що запам'ятовується та чіпляє, чи унікальні куплети? Приспів Окей, запам'ятовується. добре. Відкриття шоу, і це неможливо, чи на твір, чи просто концерт, чи закриття? В моєму випадку відкриття. Це правда. Соло на сцені, чи щоб були танцюристи або додаткові якісь особи? Велике шоу. Окей. Тобто сцена з, наприклад, великою кількістю реквізиту, чи більше, знаєте, такий мінімалістик вайб? Мінімалістик. Окей. Яка пісня з Євробачення, неважливо, чи це України, чи це від іншої країни, вас змушує танцювати? Дикі танці, Руслан. Вау, класно. Якби такого ще не звучало з фіналістів. Добре. Кого б запросили до дуету, але, наприклад, це не має бути з України, людина хоча б може бути, щоб заспівати на якомусь великому концерті? Джамала. Джамала. Окей, цікавий вид. Одне слово, яке описує твій стиль на сцені? Вогонь. Вогонь. Окей, окей. Найдивніший комплімент, але, наприклад, що тобі просто він запам'ятався, який тобі говорили під час приготування до нацвідбору. Наприклад, там може Джамала могла сказати, або, наприклад, хтось з групи, або єврофани.
Боже, мене таке в голову лізе. Ну, зараз почекайте, дайте я подумаю. А, найдивніший ну, чесно, найдивніший, найсмішніший це після фан-зустрічі до мене підійшла жіночка і каже: Ой, ви так гарно виглядаєте, але скажіть вашому стилісту, щоб підтягнув груди, бо у вас груди дуже висять. Окей, окей, цікаво. І останнє з бліцу. Хто твій найбільший конкурент, на твою думку, на нацвідборі 26? Всі. Загалом всі дуже сильні в цьому році. Дуже. Так. Ну це просто люди вважають, що це нацвідбір, що це саме Євробачення. Тому ж, звісно, всі. Але в будь-якому випадку, хто б не представляв Україну, це буде дуже достойна людина. Я це знаю, тому що сам нацвідбір Джамала відібрало просто Так. неймовірні талановитих людей. Я з вами погоджуюсь. Цього року він надпотужний. І класні пісні, і вокальні, що мені дуже до вподоби. Тобто Джамала вибрала класних артистів. Це приємно. І я Так. думаю, що це приємно і чути, і дивитися. Добре, Валерія, звичайно, ми зібралися з вами, щоб поговорити саме про вас і про пісню. А отже, перше моє питання. У вас був величезний, знаєте, такий успіх в Штатах, скажімо так, про який, знаєте, ну багато хто з артистів мріє і не може досягти навіть протягом всього свого життя, всієї своєї кар'єри. Як прийшла ідея саме позмагатися в Україні на нацвідборі і залишити свою кар'єру, скажімо так, на оці певні місяці і просто приїхати сюди? Ви знаєте, в мене давно загалом була мрія все ж таки пробитися в українському шоу-бізнесі. І якщо ви знаєте, я багато років намагалася це зробити, і вже коли я дійсно перестала вірити в себе, я перестала взагалі співати. Я переїхала в Штати, в мене там було навчання в Playground Studio, студії Івана Чабак. Тобто, і я там відновила свою цю впевненість. І коли ми почали вже працювати. Спочатку я була вестою, ми працювали з продюсером, але той проект ми закрили, тому що там дуже було багато непрозорих моментів. І потім ми вже зробили Валерію Форс, яку саме ви знаєте. І саме з однією піснею What Do You Want вона потрапила в Grammy плейлист, тому що ми там інтегрували українську мову, і мені дійсно важлива ця ідентифікація себе як української артистки, тобто україно-американська артистка. Чому? Тому що в Америці почалася якби моя кар'єра повноцінна, але в мене є українське коріння, яким я дуже пишаюся, і я вважаю, що наші жінки найсильніші у світі. І в принципі мені дуже хотілося розвиватися на дві країни. Окей. А загалом саме Євробачення це була неймовірно велика мрія ще з самого дитинства. Я дивилася кожен нацвідбір, і я дивилася саме нацвідбір. Я не дивилася навіть саме Євробачення так часто, як я дивилася нацвідбір. Тому Мгм. мені дійсно кортіло це зробити. В дитячому Євробаченні я була, потім я подавалася в 2017 році, не пройшла в лонглист. То була велика травма для мене. Там майже рік я перестала взагалі співати. І після того. Коли в мене вже з'явилася дуже велика команда, коли я знайшла дуже крутого саунд-продюсера Вінні Віндіто, який зі мною співпрацює, я зрозуміла, що ось саме я готова. І, в принципі, в мене була не просто в голові те, що я приїду лише на Євробачення. Ми вже плануємо великий альбом україномовний, який я написала в Україні. І після того я хочу взагалі поїхати в тур. Я вже це роблю. Я поїхала в Харків, у Львів. Ми хотіли ще поїхати в Одесу, в Полтаву, просто у нас не може бути так багато часу. Я поїду в Харків 31-го, але немає стільки часу, тому що дуже велика підготовка, і я планую дуже велике шоу. Супер, вау. Мені подобається те, що ви знайшли оцей ресурс, і так як ви сказали, ви вже готові йти і, скажімо так, розривати сцени нацвідбору, щоб побороти за свою мрію. Це дуже важливі слова, і мені, я ж кажу, подобається те, що саме від вас пішло, що ви готові. А це головне, тому що сама Джамала говорить, що якщо ви в чомусь сумніваєтесь, краще почекати ще рік, а можливо 2. Якщо ви відчуваєте цей вогонь, от цю, знаєте, родинку, що треба йти, то тоді подаватися потрібно. Так. Супер. Ось я чекала, я дійсно чекала, і коли я відчула оцей запал, коли я написала вже пісню, я відчула все, я готова, тому що, ну, ви знаєте, я знаю, що я дуже така цілеспрямована, і майже нічого не може мене зараз скинути, лише, напевно, Прекрасно. смерть. Це
О, давайте без цього. У нас буде хороше і світле інтерв'ю. Добре, Валерія. Звичайно ж, ми, як єврофани, дуже пильно слідкуємо за піснями зараз. Ми їх, знаєте, оцінюємо, дивимося якісь, можливо, меседжі закриті, відкриті між рядками. Але хочеться почути, знаєте, від самого автора, від людини, яка створила ту свою маленьку дитину музичну, щоб більше дізнатися про цей трек. А отже, Валерія, розкажіть мені, будь ласка, з чого почалася ваша пісня? Це, наприклад, знаєте, був якийсь стан певний, можливо, зі слова, можливо, з музики, можливо, з якоїсь енергії. З чого все почалося? Мені дуже подобається, що ви прирівняли пісню до дитини, тому що це завжди я кажу, що це як моя дитина. Це дійсно так, тому що я всі пісні пишу сама. Ви знаєте, почалося все дуже з далекого часу. Пісню я присвятила своєму жіночому роду і всім жінкам. Коли я Окей. була маленька, я співала з моєю прабабусею, яка пережила голодомор, і саме вона мені подарувала це натхнення співати. Ми співали з нею народні пісні, і вона мені завжди казала: ось мені так хочеться бути на сцені, а в мене немає цього взуття. На сцені ж не можна просто взуття одягнути. І ви знаєте, мені здається, саме оце, ось її мрії, вони якби перейшли до мене. Потім моя мама мене дуже сильно підтримувала. Вона собі завжди відмовляла у всьому. Але я була завжди з іголочки, концертні костюми. Я їздила по конкурсах, а моя бабуся поїхала на заробітки в Італію, щоб допомагати, тому що це коштувало дуже великі кошти, тобто різні заняття, різні поїздки. І моя пісня це продовження їхньої віри в мене. Мені дійсно хочеться надихнути багатьох жінок, тому що багато хто бачив мій шлях, багато хто бачив, як мене цькували у 2014 році, коли я була маленька. Але я дуже сильно відновилася, і по мені видно, наскільки я впевнена зараз у собі, наскільки я несу позитивну енергію. І тобто це не просто для мене мрія, це ще моя місія, тому що коли я вчора буквально прийшла на студію, і дівчинка каже: Боже, Лєра, ви не розумієте, я дивилася X-Factor, коли була мала, і я почала співати, тому що ви тоді мене надихнули співати фольклор. Тому що ще коли це не було мейнстрімов, якщо ви знаєте, я співала пісню «Алюля», це народна пісня, Мгм. яку я далі продовжила, написала. І я ще в 14 років написала оцю, ну, якби продовження цієї пісні, і саме це надихнуло її далі працювати в вокалі. Тож ось про це моя пісня. Супер, класна ідея, класний меседж. Знаєте, я люблю, коли в пісні закладено щось більше, ніж просто рядки. Просто, знаєте, ми співаємо про якусь ідентичність, а немає чогось глибшого. Це прекрасно. Валерія, розкажіть мені, будь ласка, в який момент ви зрозуміли, що ця пісня не належить просто, знаєте, тільки для вас, а ви хочете її поширити не тільки, наприклад, в Україні, а щоб ця пісня пішла за межі і стала на міжнародній сцені, наприклад, Євробачення? Ви знаєте, взагалі моя кар'єра почалася з того, що мені хотілося, щоб мене чув весь світ. Тобто і Євробачення, згідно того, що це мрія, це велика платформа саме навіть в Україні показати себе, заявити про себе. Це неймовірне відчуття. І ця ідея була з самого початку моєї кар'єри. Але як я вам сказала, я розумію, що навіть якщо мій шлях закінчиться на нацвідборі, він не закінчиться на світовій арені, тому що ця пісня вже у нас потрапила до плейлисту органічно в Європі. Я не знаю Мгм. саме де, тому що це контролює команда. Я зараз якби намагаюся, знаєте, більше медитувати, менше дивитися, хто більше, хто менше, тому що оця гонка, вона дуже тебе якби дуже заземляє інколи. Розумію. Окей, цікава відповідь. Добре, Валерія, дивіться, я підготував, знаєте, не просто питання і питання-відповідь, щоб не було глядачеві навіть скучно дивитися. Я підготував колесо. Ну, інтерв'ю у нас онлайн, тому прийдеться мені його крутити. Але яке колесо, що воно означає? Тут будуть, скажімо так, теми, а тут номер питання. Я його, скажімо так, крутану. І вибереться тема і питання саме для вас, які я підготував. Тут 10 тем, звичайно, ми на всі відповідати не Це будемо, тільки там цікаво. буде тільки 2, але подивимося, що вам випаде. Тема називається «Всередині артиста. Питання номер 3». Добре, питання номер 3 звучить так. Валерія, яка емоція в вашій пісні є ключова? Саме емоція. Так, саме емоція.
Боже, їх там такий мікс, знаєте, що тяжко виділити одну. У мене в голові крутиться емоція радості, але я розумію, що там взагалі ця пісня більше про боротьбу, про натхнення, про запал, про вогняність. І я навіть не знаю, яка емоція саме це Чесно, описує. от ви назвали оці слова, я не знаю, чи вам можу допомогти. От мені, наприклад, натхнення. Ви ще перед цим, як сказали, як ви Так. подумали, у мене саме натхнення таке, знаєте, слово відразу з'явилося, і ви також відразу його сказали. От мені здається, що натхнення це саме те слово, яке могло пописати саме вашу пісню. Да, і чутливість. Все ж таки О, і вона чутливість, от, так. да. Вона Угу. дуже жіноча і безпосередньо вона ще й дуже вогняна і дуже така, знаєте, Так. що начебто це шлях жінки, коли там є якісь моменти в житті, коли ти не подобаєшся собі, дуже складно. Да? У кожній жінки там є родина, заради якої вона там намагається все робити у своєму житті, але в якийсь момент з'являється вона, оце альтер-его, коли вона така. I'm a bad bitch, знаєте, така історія. Тобто, я думаю, що це про це теж. Окей, добре. Скажіть, будь ласка, давайте так, перейдемо вже ближче до пісні. Назва пісні Open Our Hearts. Скажіть, будь ласка, що ви вкладали саме в назву пісні? Я не питаю за меседж самої пісні, але саме назва. Я розумію, що це, наприклад, взято з самого якби речення пісні, але що саме для вас оце ці три слова означають? Це про те, що незважаючи на те, що в твоєму житті не закривало тебе емоційно, чутливо, твоє серце, важливо відкрити своє серце, тому що лише позитив дає тобі позитив. Тому що я Супер. дійсно вірю, що ти кладеш, то ти отримуєш. Мгм. Це правильно, це правильно. Це важливі слова. Тільки після того, як ти, скажімо так, відкриєш серце, будеш добрим до інших і приймати позитивно, то і тоді сам підеш вгору. Класно, класно. Мені також подобається меседж. Ніби, знаєте, як то кажуть, simple, якби words, а мені дуже вони імпонують. Добре, Валерій, Дякую. скажіть, будь ласка, тепер вже, знаєте, за меседж пісні. Ви трішечки розповіли вже, перед цим, але давайте так, не тільки для української аудиторії, а, наприклад, вже подумаємо, що ви вже представляєте нас. Як би ви додатково ще пояснили іноземному глядачу, що ваша пісня, знаєте, хоче і може донести? Важливо дуже створювати ком'юніті. Ком'юніті, де ніхто один одного не цькує, а навпаки, оцей саме вогник, який є в кожному з нас, який дуже легко потушити. Мгм. Хейтом. Важливо, щоб було саме ком'юніті, яке тебе навпаки штовхає вперед, підтримує. Наприклад, якщо це молода артистка, щоб не було такого, що вона не знає, а як її там вона пішла до продюсера, продюсер в неї там не зміг їй допомогти, так там обманув чи щось таке. Мгм. Потім вона там намагається в соцмережах, а хтось на неї блоки кидає. Чи вона намагається створити якийсь контент, і блогер міг би допомогти, а в неї немає грошей просуватися. Тобто важливо створювати оце ком'юніті. І мені здається, в Європі ком'юніті жіноче дуже сильно працюють. Ці жінки-феміністки, знаєте, які дійсно за один одного. Тобто це навіть не про фемінізм зараз. Я кажу в принципі ком'юніті творчих людей. Які повинні один одного підтримувати. І це скрізь так повинно бути. Тож Мгм. я думаю, що ця пісня більш про, знаєте, як we are one. Типу, ми Окей. реально один організм. Як не Мгм. крути, ми живемо на цій планеті, ми повинні рухатись разом. Тому що одну спічечку можливо дуже легко зламати. Якщо це пачечка, то ти її ніколи не зламаєш. Класне порівняння, класне порівняння. Скажіть, будь ласка, от уявіть, що ви ментор такий, знаєте, і від чого ваша пісня починається і чим вона закінчується? Таке, знаєте, більше філософське питання. Тобто, якби ви могли провести нас, скажімо так, за ручку, так як ви писали пісню, так по кожному етапу, і от від чого ми починаємо і чим ми закінчуємо? А, ви знаєте, для мене це народження, біль, переродження, сила.
Вау, Тобто окей. пісня "Ти народжуєшся", в тебе є оцей вогник, оце саме творча енергія, коли ти думаєш: "Я зможу, я хочу стати там кимось". І Мгм. потім ти стикаєшся з тим, що, дуже багато є негативної енергії, все ж таки вона є, і ти повинен все ж таки бути відкритим до своєї мрії, відкритим все ж таки до світу, не закриватися. Тому Окей. що в якийсь момент, коли це вже і ми переходимо до приспіву, якщо навіть тебе починають цькувати, ти відкриваєш своє серце. І знаєте, я хочу, щоб люди розуміли, що доброта це не дорівнює слабість. Доброта це навпаки це дуже сильно, але якщо ти маєш кордони для себе, коли ти себе любиш. Тобто і далі у нас починається реп-частина, де я кажу I'm breaking the chains, тобто я розриваю цепі, я розриваю цю негативну енергію, є справжній вогонь. Тобто це Мгм. коли ти свідомо розумієш свою силу, і в тебе вже з болю ти виходиш в переродження. І коли йде українська частина відкрила серце знов, я стала собою без зайвих слів, мій голос пролунав до зірок. Тобто, Боже, я щас вам кажу, в мене аж сльози, знаєте, від того, що ти дійсно розумієш, хто ти, ти споминаєш те, що ти взагалі народився вже з цим вогником. В цей момент ти кажеш, мій голос пролунав до зірок, тобто мене буде чутно, незважаючи ні на що. І далі ти продовжуєш нести свою місію. Ось. Вау, вау. І знаєте, в мене відразу з'явилася назва іншої пісні. Я думаю, що ви знаєте. Це Кончіти Вурст, переможниці 2014 року Rise "Rise". like a phoenix. Оце, як ви розповідали цю історію, от у мене в голові ця картинка, знаєте, ви народжуєтесь, Боже, я потім її обожнюю. Це просто обожнюю. Це просто неймовірна людина. І ця пісня, це просто, знаєте, дуже часто кажуть про те, що от не хочеться цього, щось хочеться нового, не хочеться традиційного співу, цю баладна історія. Але блін, це працює. Оця традиційність все ж таки інколи її так не вистачає. так, і оця емоція, яка пробирає до душі. Це найважливіше на конкурсі, а саме на Євробаченні. Добре, Валерія, давайте другий раз крутанем. Цікаво, що цього разу вам випаде. Давай, крутись, крутись. Добре, дивимося. Тема образ, ідентичність та правда. І питання під номером 6. Окей. Питання звучить так. Валерія, чи змінює Євробачення твоє уявлення про себе як артиста? Е, як, е, як артиста не змінюю, але я ще більше дізнаюся про себе. От мій образ ще більше відкривається. Окей. Так. Це, в Угу. принципі, це все, що я можу сказати. Я не змінююсь. Я Окей. далі продовжую якби свою місію, свій образ, але в мене таке відчуття, знаєте, що я була наче якби скульптура гарна, але зараз ми її дуже деталізуємо. Супер. Така, знаєте, коротка, але змістовна відповідь. Дякую, дякую вам за це. Валерія, ви вже як говорили про пісню, сказали, що вас аж пробирає до слів від рядків. А скажіть мені, будь ласка, чи є от момент, наприклад, можливо, це речення, можливо, це, не знаю, там брідж, куплет, приспів. Коли ви співаєте, неважливо, це може бути навіть 20-й, 30-й раз, ви його відчуваєте найемоційніше. Найемоційнішим я вважаю реп-частину. Вона просто в цей момент мені навіть Джамала казала, що ти, коли я тільки навіть приїхала на прослуховування, що вона каже, ти просто в момент репу, ти наче ожила. Ну от дійсно, якось в вокалі, можливо, я виглядаю більш стриманішою, такою, знаєте, такою елегантною. А коли починається реп-частина, оце все, що мені є оцей запал, вже тут починається Валерія Форс вийшла. Тобто почала Валерія Сімулік, а вийшла Валерія Форс. Тобто, я Окей. думаю, що ця частина вона найемоційніша для мене, і найтака з тим, що вона є деякий, якби дуже драйвова, вона для мене дуже чутлива. Але я вам скажу чесно, жіночий реп, він не дуже сильно популярний. Але у вас, він, знаєте, це моя думка, глядачі може бути інакше, звичайно, але для мене звучить настільки стильно, і я б навіть міг трішки порівняти до Ріанни, можливо, трішки. Я знаю, що це зовсім Так. інше, але щось воно схоже для мене. І я це в своїй реакції також говорив, що настільки, знаєте, воно от нога в ногу з 26-м роком. Тобто воно стильно, музично інакше, і ти не очікуєш. Знаєте, як ви кажете, йде Валерія, така собі ніби дівчинка, така простенька, лірична, і тут залітає, я б сказав би, Валерія Форста, яка
відрізняється від усього, і ти такий сидиш, типу, Да. а так можна було? Да, у Класно. людей я якось викликаю або дуже сильну любов, те, що я бачу, дуже сильну ненависть до мене, знаєте. Дуже розходяться взагалі погляди на мене як Мгм. артистку. Розумію. Добре, і останній раз, коли будемо крутити колесо, це вже буде потенційне питання, що б могло статися на Євробаченні. Тут буде тільки вже питання. Кажу, чому? Тому що це також кожному фіналісту потім я, скажімо так, більше пояснюю. Добре, питання номер 4 звучить так. Валерія, за хвилину до виходу на сцену у вас ламається каблук або кросівок, неважливо, що ви там будете, або розривається костюм. Ваша реакція. Зібраність. Все, я зібралася, я вийшла. Все, я нічого не показую і йду далі робити те, що повинна робити. Окей, Наче нічого цікаво. не трапилось. Угу. І друга частина. Е, Під час фіналу дуже важко стає вам співати. Не знаю, чи то можливо щось в грудях, тиск, або, наприклад, стрес. Твій план дій. Що ти будеш робити, коли ти відчуваєш, що все-таки тебе тривожність, і ти розумієш, наприклад, що це буде якийсь вокалізм, а він тяжкий, Мгм. і боїшся, наприклад, втратити його, але він важливий в пісні. Ви знаєте, вже було таке на припаті, коли я Окей. вийшла, і в мене я дуже чутлива до клімату, і в мене, тому що я дуже багато перемерзаю, зйомки в холодних павільйонах, і я дуже чутлива до цього. У мене дуже сильна сухість в горлі завжди. І всі Угу. знають, що я дуже багато п'ю води, вся моя команда. І коли я виходила на сцені, позаду був вентилятор, він щось підсушував, і я розумію, що все окей, і в якийсь момент я розумію, я зараз закашлюсь. Угу. А в Угу. мене в пісні немає жодного продиху, і вона настільки складна, ця пісня. От вона може виглядає для когось, знаєте, як баладна пісня з репом, але вона дійсно складна, тому що я вже 2 бек-вокалістки змінила, і ніхто не може заспівати цю Ого. пісню ось так, як воно звучить. І все, що я робила, це тримало опору. От я вам хочу сказати, якщо знову таке станеться, тримати опору, і я вже подумала про те, що я найму собі фоніатора перед тим, як буду виходити на сцену. Супер, це правильно. І це питання я задаю всім, з ким я вже говорив, з всіма фіналістами. Якби ви вже стоїте на сцені фіналу на Євробаченні, не на підборі, а на Євробаченні, і хтось вибігає на сцену. Неважливо, чи це політично, чи це хтось на півпитку, чи, можливо, протест або щось. Просто вибігає, не знаю, починає, наприклад, вас торкатися, забирати мікрофон. Що в такій ситуації робити? Зберігати спокій і зрозуміти, що ця людина, хотіла сказати дитина, тому що, напевно, вона є в неї це, знаєте, дитяча позиція вибігати, щось доказувати, Ага. показувати. Потрібно зберігати спокій і розуміти, що ця людина дуже excited, головне не бути агресивним до неї, Це правда, щоб це люди правда. не були агресивні. Тому що я пам'ятаю, так Майкл Джексон, до нього вибігла жінка і взагалі зацепилася, він співав пісню Earth Song, і він був Мгм. зверху, і він її тримав весь час і співав, аби вона не впала. Тобто я думаю, що все ж таки А, треба проявляти любов навіть в такому плані. Головне не бути агресивним. Людина супер. може переживати найголовніший момент свого життя, точно так же, як і ти. Ну, це правильно, я з вами погоджуюсь. Якщо тільки мене хтось зі сцени так штовхне, я десь впаду, і тільки в цьому разі я скажу: ну можна повторити, або дайте мені мікрофон, і буду лежати і співати далі свою пісню. Добре, переходимо до нашої вже останньої частини, щоб не займати якби ваш час і мій. Валерія, що б ви хотіли, щоб скажімо так, глядач при прослуховуванні вашої пісні не просто почув, а саме відчув? Мені хочеться, щоб вони відчули натхнення саме у цього вогника, який є в них всередині, щоб вони запалили його і, незважаючи ні на який хейт, ні на який булінг в своєму житті або драматичні ситуації, щоб вони продовжували те, що вони дійсно люблять і хочуть у своєму житті. І хай вони просто слухають цю пісню, і вона буде запалювати в них оцей вогонь. Я вам чесно хочу сказати, мені інколи теж дуже складно. Я людина, я не робот, і
я дуже часто слухаю Open Our Hearts. Саме вона мене просто надихає, тому що я пам'ятаю, з якими емоціями я її писала. Мгм. Настільки сильними, от це знаєте, як ким би ти хотів бути. Я в майбутньому от себе відчуваю там якоюсь там супер жінкою, от такою я би хотіла бути. От тільки з нею я себе зрівнюю. І коли я просто слухаю, в той момент я реально була супер жінкою. Я щось поклала, якийсь скарб в ту пісню, тому що я її сама слухаю, вона мене дуже надихає, і я кажу: Лєра, а ну соберись. Ти Мгм. можеш все нормально, ти вистоїш, в тебе сильна команда, тому що дуже багато хейту зараз я переживаю, дуже багато булінгу в інтернеті. І просто я не хочу відмовлятися від своєї мрії. Я знаю себе, і Бог бачить мене, і він знає мене, і я знаю, що я несу. Тож саме це я хочу, щоб відчули жінки. І Прекрасно. взагалом люди всі. Супер, це класно. Я попросив учасників, навіть представників дитячого Євробачення, які представляли Україну, щоб задати питання. І вам захотів задати питання Артем Котенко. А отже, питання від нього. Привіт! Я Артем Котенко, представник України на дитячому Євробаченні 2024. Передаю вітання каналу Євроденсінг. Моє питання саме до тебе. Чи є вже задумка номеру на нацвідбір? Якщо є, то в якому стилі буде номер і які меседжі ти заклав та хочеш донести людям? Ви знаєте, є не просто задумка, це буде щось неймовірне. От то, що ви мені сказали про те, що єврофани дуже полюбляють якісь меседжі, що саме було в пісні. Тобто це саме про це буде мій номер. Там буде стільки сенсів, там буде стільки порівнянь, що ви будете потім дійсно дивитися, а що це означало, що це означає. Тому що я навіть зараз я розумію, кожен раз я дивлюся на постановку, в цілому на пісню, я розумію, що я щось нове для себе знаходжу, якісь нові Вау. алегорії. Буде мега-шоу, ми готуємо дуже велике шоу, це буде грандіозне відкриття. Дійсно, чекайте, що не буде просто такого, що я просто вийду на сцену. Буде шалені взагалі трансформації саме на сцені, балет-шоу. Це дійсно буде американське професійно, офігезне шоу, отак можу просто сказати. Ну, це буде неймовірно. Заінтригувала нас Валерія Форстер. Да. Клас. Це не буде Окей. просто. Це буде так, що ви це запам'ятаєте, і я розумію всю відповідальність відкриття національного відбору Євробачення 2026, але воно буде грандіозним. Супер, це класно. Ну і останнє. Я просив своїх підписників, щоб вони задали питання Валерії Форстер. Тобто, що б ви хотіли запитати Валерії Форстер, якби у вас така була можливість? І я вибрав 3 коротких питання, тому і такі короткі відповіді чекаю від вас. А отже, перше, наскільки сильно відрізняється запуск та розвиток музичних проєктів в Україні і США? Відрізняється бюджетами, відрізняється звучанням, відрізняється майже всім. І, в принципі, в Америці подобається інша музика. Тож в Америці складніше просуватися набагато. Окей. Якраз питання навіть про те, що ми говорили. Чи читаєте ви хейтерські коментарі про себе в інтернеті? Як справляєтесь з цим тиском? Навіть те, що пишуть, що ви накручуєте перегляди в YouTube. Ой, це взагалі я бачила це в інтернеті, і загалом, ви знаєте, мене трішечки це не то, що ображає, просто ви не розумієте, яка кількість команди, яка кількість людей працює над тим, щоб ми так розвивалися. Тобто люди просто не вірять в те, що можу приїхати, і от дійсно стати там number one по переглядам, тому що є органічні перегляди, є плейлисти, у нас є маркетингова команда, ми робимо рекламу. Ми з моїми дівчатами-менеджерами робимо по 5 відео в день. 5 відео в день. Ну, ви розумієте, яка це кількість контенту, а вже ж люди будуть переходити і дивитися. І купу обговорень з приводу пісні, з приводу реп-частини, з приводу того, що це звучить дуже америкалізовано. Тож я не розумію, чому люди вважають, що це накрутка. І дійсно, воно б мені нічого не дало би в житті, тому що ці люди не будуть голосувати. Тобто немає сенсу робити таке велике шоу. І, в принципі, у нас є класна рубрика, коли я відповідаю на хейтерські коментарі Я з її бачив. гумором.
Мгм. Так, і це мені дуже допомагає, гумор і, в принципі, мені дуже допомагає моя команда, тому що вони просто за мене там стоять герої, вони кажуть: Блін, я щось побачила, що ти засмучена", і до мене, моя менеджер приїжджає, вона каже: "Все, ми йдемо на ролики кататися, ми йдемо в кіно, щоб ти трішечки розслабилась". Оце мені допомагає. Це класно. Знаєте, коли є підтримка твоєї команди, родини, друзів, це тільки окрилює. І останнє питання. Валерія, скажіть, будь ласка, якщо ви не переможете цього року, чи прийдете ви ще раз? Е Ви знаєте, мені не дуже хочеться, робити цю історію, коли кожен рік ти приходиш і з якоюсь новою піснею. Я все ж таки вважаю, що, я вмію програвати, і я далі просто продовжу, свою кар'єру в Україні, продовжу популяризувати українську культуру на світовому ринку, але я не знаю, чи я прийду наступного року. Тому що все ж таки мені не хочеться бути, знаєте, в оцій ситуації, що ти кожен рік: ну ти знову прийшов, ти знову прийшов. Ну, це, напевно, не дуже про мене, тому що мені здається, що не завжди це працює. Окей. Щиро вам дякую, Валерія, за цю розмову, за ваші відповіді, за вашу відкритість, що ви поділилися з нами, знаєте, привідкрили дверцята до вашого світу, до вашого серця і до вашої пісні, звичайно. І я бажаю, щоб вам це вдалося на підборі. Все, що ви задумали з командою або просто навіть сама, щоб це здійснилося, щоб всі, скажімо так, такі реалізаційні штучки ви все створили, все вийшло. Ну і головне, щоб ви отримували тільки позитив, ну і насолоду просто від конкурсу, тому що це все-таки свято, це таке свято пісні, яке ви даєте, скажімо так, і нам, як єврофанам, і загалом глядачеві, ну і показувати просто свою творчість. І, звичайно, удачі вам. Ми тримаємо, правдиві єврофани тримають кулачки за всіх вас, фіналістів. Це вже прекрасно, що ви в фіналі, тому удачі вам, Валерія. Дякую дуже, дякую за таке класне інтерв'ю. Дуже класний ви інтерв'юер. Дякую вам. Супер, щиро вам вдячний. Дорогі друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, натисніть дзвіночок, напишіть приємний коментар Валерії. Вона обов'язково прочитає і її та більше надихне виступити ще краще для вас, тому що зроблено це для вас у фіналі. А з вами був Everything Sing, звичайно ж, фіналістка нацвідбору на Євробачення 2026 Валерія Форсе. І до нових зустрічей!